Вот так у нас полиция дежурит. Вроде бы 10 метрів, туди не можна ставати, сюди не можна стояти. Від пішохідного переходу не можна стояти, а поліції по барабану. Поліцейську машину взяли і собі зупинили машину, де хотіли, там зупинили. На кольці, на самому кольці, де йде великий, де йде оборот, де йде машина їздять туди-сюди. От такий то безпреділ. Аваковські, ну, чи як їх там сказати, беруть і сплять собі там у машині, у центрі міста, хуста, і нічого не роблять. І подивись, да, де там, що куди можна, їхати не можна, де кольцо стоїть, як повертають, де повертають, хто куди, зніми номер машини. Та хто в нас хворий? Ми чи ті коронавірусні? Що корони собі понадівали на голову і стоять? Корону з Нью-Йорка, звісно, ніхто не зніме із того, де статуя Свободи стоїть. Ніхто не зніме. А, поїхали, дивися. Ну, зразу вже все. Вже не нарушають правила. Так їх треба в першу очередь. Зато штрафувати, а не людей простих, у кого нема грошей, за що жити.